Вибачте, будь ласка. Іваночка, Нестор Іванович. Макенькі звинувачував Обаму, що він комуністична партія України могла би його рахувати почесним членом до себе. Розумієте, що означає? Я думаю, він поки пройде кандидатські. А може наші комуністи це подумають? Це дуже показово, тому що я якраз хотіла запитати питання до всіх трьох шановних депутатів. Чи звернули ви увагу, як Маккейн привітав Обаму з перемогою? Жодної шпильки, жодного якого разу після всіх виборів чи після